Привіт-привіт! В ефірі програма «Лаунж Ньюс» і просто зараз скандали, плітки та інтриги, чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр і ми розпочинаємо. Наражали на небезпеку. Голівудська зірка Скарлетт Йоганссон назвала папараці злочинцями. Журналістика найгіршого виду. Зірка піратів Карибського моря Джефрі Раш відсудив сотні тисяч доларів за наклеп про домагання. Лише 3 дні в Австралії побудували цвинтар для померлих героїв «Гри престолів». Про це не тільки сьогодні у випуску «Лаунж Ньюс». Голівудська зірка Скарлетт Йоганссон поскаржилася на нещодавній інцидент з папараці, який ледь не призвів до трагедії. Як пише видання Mirror, зірка месників була гостею на американському ток-шоу Джиммі Кіммела у студії Лос-Анджелеса. А коли покидала знімальний майданчик, то була помічена папараці. Натовп настирливих фотографів почав у прямому сенсі слова переслідувати зірку на 5 автомобілях. За твердженнями Йоганссон, папараці у спробі наздогнати її навіть помчали на червоний сигнал світлофора, чим представляли небезпеку для інших водіїв та пішоходів. Як вважає сама зірка, фотографи намагалися пронюхати, де живе Йоганссон і її дитина. За її словами, така поведінка рано чи пізно може призвести до трагедії, яка трапилася з принцесою Діаною. Говорячи про зміни у законодавстві для папараці, Йоганссон закликала класифікувати настирливих фотографів як злочинців. Щоправда, після інциденту акторка не висунула жодних звинувачень і не повідомляла про злочин до поліції. Головною новиною останніх днів став переїзд Меган Маркл і принца Гаррі у їх нову резиденцію у Вінздорі, який постійно відкладався через незакінчений ремонт. За словами джерела, герцоги неймовірно схвильовані початком нового життя і раді, що їх дитина зможе насолоджуватися усамітненням далеко від акваріума із золотими рибками. Що стосується облаштування котеджу, все вказує на те, що ним буде займатися дизайнер Вікі Чарльз, що прикрасила готель Soho Farmhouse, де пройшов дівич вечір Меган. Проте, схоже, частина інтер'єрних обов'язків пара довірила своїм друзям, у їх числі Вікторія Бекхем. Дизайнер виступила у ролі консультанта Меган і поділилася з нею своїми знахідками щодо фінальних штрихів, вибору посуду, текстилю та інше. Схоже, що стосунки між дизайнером і герцогиною стали ще ближче. Головний редактор Vogue Анна Вінтур назвала «зоряний склад» щорічної церемонії Met Gala 2019 року, яка пройде у Нью-Йорку 6 травня. Так, за її словами, на балу обов'язково з'являться Ліна Уейт, Кеті Перрі, Джаред Лето, Нік Джонас і Пріянка Чопра. Дженніфер Лопес і Алекс Родрігес. Усього в організаційному списку Met Gala 183 зіркових гостя. У переважній більшості це голівудські зірки, дизайнери, представники благодійних фондів та знамениті спортсмени. Так, на балу варто чекати і Бредлі Купера, Блейк Лайвлі, Райана Рейнольдса, Серену Вільямс, Леді Гагу, Тома Форда, Донателлу Версаче, Міуча Прада, П'єро Пауло Пічоллі та інших. Тема Met Gala 2019 року – кемп «Нотатки про моду». Це назва нової виставки, яка відкриється у музеї «Метрополітен» на наступний день після балу. На виставці буде представлено 200 предметів образотворчого мистецтва і моди у ретроспективі, починаючи від костюмів Версальського двору 17 століття і голівудських нарядів 30-х років. До речей, з колекції Moschino та Gucci. Щорічний бал Інституту костюм носить благодійний характер, і цьогоріч квитки на нього коштують 35 тисяч доларів. Замовити столик вартуватиме 200-300 тисяч доларів. Актор Джефрі Раш відсудив у газети The Daily Telegraph 850 тисяч доларів за публікацію 2 статей, що містять неправдиві звинувачення у домаганнях. У рішенні суду йдеться, що журналісти, які і підготували матеріали для публікації, не змогли довести, що твердження про неналежну поведінку зірки щодо його колеги по спектаклю «Король Лір» Ерін Джин Норвіл були
правдивими. А суддя своєю чергою назвав опубліковані видання матеріали на цю тему проявом сенсаційної журналістики найгіршого виду. Уперше звинувачення на адресу знаменитості з'явилися у газеті у 2017 році. Тоді Ерін Джин Норвіл не розкривала свого імені. Роком пізніше вона розповіла, що актор домагався її під час репетицій вистави «Король Лір» за п'єсою Вільяма Шекспіра у Сіднеї у 2015 році. Вона заявила, що Раш чіпав її за груди на передпрем'єрному показі спектаклю. Однак довести це так і не вдалося. Гейлі Бібер стала обличчям нової кампанії Adidas Originals. Кадри з бекстейджа зйомок з'явилися у сторіз моделі ще кілька днів тому, а тепер Гейлі нарешті опублікувала отримані фото. Амбасадор вуличного бренду позувала у студії на монохромному фоні в атласному костюмі, що складається з короткої олімпійки та брюк для кампанії. Дівчина навіть перефарбувалася у платиновий блонд. Б'юті-образ Гейлі був продуманий до дрібниць. Їй зробили мокру укладку і нанесли досить інтенсивний макіяж «Смокі Айз» і рожевий блиск для губ. Ці знімки зробила фотограф із Лос-Анджелеса Саша Самсонова. Американська зірка реаліті-шоу Кім Кардашян показала свою першу обкладинку журналу Vogue в Америці. Знімками фотосесії зірка поділилася на своїй сторінці в Instagram. У підписі до фото Кардашян розповіла, що мріяла опинитися на обкладинці глянцю від самого дитинства, переглядаючи мамині журнали. Зірка також подякувала своєму чоловіку реперу Кан'є Весту, який завжди казав, що колись Кім прикрасить обкладинку Vogue. І це тоді, коли інші радили знаменитості бути більш реалістичною. Автором фотосесії став Мікаель Янсон. На фото Кардашян постає у вишуканому образі з мокрим волоссям у елегантних сукнях та у боді. На одній з фотографій Кім позує на кухні разом зі своїми трьома дітьми. Кім також подякувала Ані Вінтур за підтримку і всій команді глянцю за роботу. 37-річна американська співачка Брітні Спірс продовжує проходити курс лікування у приватній клініці. Як відомо, у поп-зірки довгі роки були проблеми з алкоголем і наркотиками, але в останні роки Брітні намагається налагодити своє життя. Шанувальникам здавалося, що згубні звички залишилися у минулому, однак нещодавно Брітні Спірс перервала гастрольний графік та повідомила, що має намір пролікуватися у приватній клініці. І от нещодавно Спірс покинула лікарняну палату та вперше за довгий час вийшла у світ. Вона у супроводі трьох осіб зі своєї команди приїхала у салон краси в елітному районі Лос-Анджелеса, де Брітні зробили зачіску, а її волосся пофарбували у звичний для неї блонд. Очевидці, які помітили зірку, кажуть, що вона має значно кращий вигляд, ніж місяць тому і знаходиться у хорошому настрої. Недалеко від австралійського міста Сіднеї з'явилося кладовище з могилами загиблих героїв «Гри престолів». Його побудувала місцева телекомпанія «Foxtel», яка транслює серіал в Австралії. На його території можна знайти могили Тірел, Дрого, короля Джофрі і навіть Мізинця. Також на кладовищі є сімейні склепи героїв серіалу. В одному з них поховані Нед Старк з дружиною Кейтлін. На могилах вже встигли побувати перші відвідувачі. Для зручності поціновувачів серіалу на сайті телекомпанії навіть виклали карту та аудіогід до цвинтаря. Але, на жаль, могили героїв простоять там недовго. Кладовище закриють відразу після прем'єри останнього сезону «Гри престолів». Тому у фанатів є тільки 3 дні, щоб встигнути побачити атракціон своїми очима. Реп-виконавиця Альона Альона стала героїнею американського журналу Vogue. Стаття присвячена творчості виконавиці та її новому альбому «Пушка». У ній, зокрема, йдеться про те, що Савраненко читає реп про повсякденні речі. Візьміть, наприклад, пісню «Рибки», яка, як вона наполягає, просто про рибу. Але лірика усе ж стосується чогось глибшого, зазначають журналісти видання. Нагадаю, 27-річна Олена Савраненко народилася у селі Баришівка Київської області і працювала у дитячому садку. Пізніше переїхала до столиці –
Вона присвячувала хіп-хопу вільний від роботи час. А для запису першого кліпу їй довелося навіть орендувати смартфон. Першим кліпом Олени стало відео на пісню «Рибки». Ролик вийшов у середині жовтня минулого року. Пісня принесла дівчині не тільки славу в інтернеті, але і номінацію на премію «Юна» у категорії «Кращий хіп-хоп-хіт». Пізніше були випущені «Рибки 2», «Голови» та «Відчиняй». Кліп на пісню «Голови», до речі, приніс виконавиці перший мільйон переглядів на відеохостингу. Через надмірну любов до об'ємного оверсайз-одягу шанувальники запідозрили учасницю гурту «Время і стекло» Наді Дорофєєву у вагітності. Тому коханий співачки Володимир Дантес вирішив прокоментувати чутки та опублікував спільне фото з дружиною, на якому знову важко розгледіти, чи змінилась її фігура. Аби попередити здогадки шанувальників, артист відразу вирішив розставити усі крапки над «і». Надя каже, що я тут дуже гарний, а вона виглядає так, ніби буде скоро трійню народжувати. Ну, подивимося. А поки для всіх любителів галасу «Ми не вагітні», прокоментував світлину Дантес. Проте навіть така відповідь не надто переконала фанатів. Ну, подивимося. Звучить як натяк, відреагували на фото шанувальники. Не всім випадає удача знайти своє щастя з першої спроби. І знаменитостям, як і багатьом простим людям, довелося почекати, щоб зустріти ту саму людину, з якою хотілося б розділити життя. Багато зіркових романів спалахнуло за лічені хвилини і так само швидко сходили на нівець. Деякі ж тривали довше і здавалися багатообіцяючими. Проте зараз кожна з цих історій лишилася в минулому і мало хто навіть згадає про них. Сара Джесіка Паркер та Джон Кеннеді одна з найромантичніших історій. Після вистави акторка отримала розкішний букет троянд і записку, в якій Джон Кеннеді молодший запрошував її на вечерю. Опиратися чарівності Джона було неможливо, і незабаром Сара в мріях почала приміряти прізвище Кеннеді. Паркер натякнула про своє бажання, після чого прекрасний принц миттєво зник. Щоток це була заслуга Жаклін Кеннеді, яка була проти цих стосунків. Красуня Кіра Найтлі та зірка трилогії «50 відтінків сірого» Джеймі Дорнан теж знайомі давно. Ще до того, як світ дізнався про Джеймі в образі Крістіана Грея, він зустрічався з акторкою 2 роки. Вони познайомилися на фотозйомці, де Дорнан працював моделлю, а Кіра в той час вже була знаменитістю. Саме її популярність послужила причиною розставання. Молодий чоловік знаходився в постійній напрузі від переслідування папераці. До того ж, вона більше заробляла і привертала більший інтерес режисерів, ніж Джеймі. Вайнона Райдер та Мет Деймон. Пару познайомила Гвінет Пелтров на новорічній вечірці 31 грудня 97-го року. Через рік бурхливого роману актори купили квартиру і оголосили про заручене. А вже через 2 роки пара розлучилася. Причина – роман Мета з партнеркою по фільму Пенелопою Круз. Однак є й інша версія розставання. Деймон умовив Райдер вкласти близько мільйона доларів в сумнівну кампанію. Справа прогоріла, а в числі ошуканих вкладників виявився сам Мет, його друг Бен Афлек і ще кілька зірок Голлівуду. Такий значний провал і погасив почуття дівчини. Між Фергі та Джастіном Тімберлейком теж у свій час спалахнула іскра. У 2003-му її гурт The Black Eyed Peas співпрацював з Джастіном, і співачка без роздумів закрутила швидкоплинний роман з молодим виконавцем. Фергі зізнається, що не чекала багато від цього союзу. Їм було просто добре разом, і вони не будували планів. Головне, що пара абсолютно задоволена таким результатом, і ніхто не тримає образ. Мало хто знає, що під чари знаного ловеласа Леонардо Ді Капріо у свій час потрапила і зіркова білявка Блейк Лайвлі. Роман почався в 2011 році, коли серіал «Пліткарка» був в самому розпалі. Але Лео не розгледів цій красивій дівчині нестандартну особистість, і його бентежили її вчинки. Наприклад, Блейк вирішила внести різноманітність в їх життя і стала посилати Лео щоденний фотозвіт про життя її ляльки. Через 5 місяців зірки вирішили закінчити цей дивний роман. Блейк заявила, що пішла від Лео, так як він не хотів з нею одружитися, але найімовірніше їй просто стало нудно. Зате тепер у Блейк є люблячий чоловік, який розуміє її почуття гумору. Зараз кожен з цих особистостей знайшов себе з іншими партнерами. Проте минуле завжди буде частиною
частиною кожного з них. Тож сподіватимемося, вони ні про що не жалкують. Аліса П'яткова, Яна Мацієвська, Lounge News. Ви дивилися Lounge News. Вмикайте нас о 9 ранку та о 6 вечора і насолоджуйтесь свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося. Па-па!